Це перші змагання після майже річної перерви, розповідає спортсмен із Київщини Олександр Кузнєцов. Хлопець – майстер спорту, срібний призер чемпіонату України серед молоді. Сьогодні виступає у категорії 63 кілограми. У першій сутичці поступився супернику, але це не привід засмучуватись, каже Олександр. Пробую себе по-взрослим. Пробуй себе з дорослими. Ще не все втрачено. За медалі треба поборотися. Треба багато працювати, бо талант з часом зникає. А ті, хто продовжує трудитися, будуть перемагати завжди. Карантин на підготовку до змагань не вплинув, а навпаки, навіть в дечому допоміг, говорить учасник змагань Парвіз Насібов. До Черкас спортсмен приїхав із Запоріжжя. Першими результатами задоволений, але думати про відпочинок, каже, ще зарано. Це третя схватка, тільки починає розкриватися. Це лише третя сутичка. Я тільки потихеньку починаю розкриватися. Рахунок радує, але, можливо, десь треба було краще поборотися. Суперник – хороший хлопець, я його знаю. Він непогано боровся, функціонально готовий. Просто сьогодні мій день. Я підготувався краще. Сергій Молнар – тренер збірної Закарпаття. На змагання привіз 7 підопічних. Нині, говорить, у команді є 2 півфіналіста, тож головне завдання – вийти далі у фінал. Якщо от зараз виграємо півфінал, то будемо у фіналі боротися в категорії 77 і в категорії 82. Хто займе перше місце, тот і поїде на чемпіонат Європи, який буде у Будапешті. Загалом приїхали 17 команд, а це 1,5 сотні спортсменів, каже виконавчий директор обласної федерації з греко-римської боротьби Анатолій Самуха. Додає, другий день змагань вирішальний. Сутичка триває 2 періоди по 3 хвилини, 30 секунд перерви. Все під наглядом відеокамер. А все тому, що переможці поїдуть на чемпіонат Європи та візьмуть участь в ліцензійних олімпійських турнірах, додає він. Тож за учасниками сьогодні стежить і головний тренер збірної команди України Сергій Андрієв. На початок змагань хлопці були такі тяжелі, мало було швидкості. Друга, третя сутичка вже вийшли у форму і вже нормально. Змагання важливіші, ніж тренування, особливо після затяжної паузи, додає тренер. Нині стартує новий олімпійський сезон. Тому так би, дві задачі вирішуємо. І молодих підтримати, і відібрати кращих. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.